Святогірськ – мальовниче та туристичне місто. Було до приходу в нього російських військ. Позаду мене знаходиться Святогірська Свято-Успенська лавра. Її російські військові нещадно бомбили, спалювали скити і храми, вбивали ченців і біженців, яких лавра прихистила в своїх стінах. Це черговий доказ того, що Росія не має нічого святого. Нещодавно українські захисники деокупували Святогірськ, відкинувши ворога на декілька десятків кілометрів від міста. Зараз вся територія Святогірська контролюється українськими військовими. Ситуація стабільна. Наразі фронт поки що активно не просувається ні в яку сторону. Потрібно сюди стягувати техніку і вибивати ворога далі. Про тяжкі бої свідчать пошкоджені будинки, розгромлені магазини та залишки боєприпасів на вулицях міста. Мирні мешканці, які пережили російську окупацію, пригадують нелегкі часи. Газу одразу не було, ні зв'язку, води, все в одно время. Хопа-хопа, і перекрило. Інтернет ще кое-як був, потім із інтернет пропав, і світ одразу пропав. Ну, це якраз з приходом Росії, так? Да? Да. А було намного хуже. При Україні жило, все було. Харчі було, зайшов, купив, по карточці купити можна було. По хатах тільки дуже побито. У мене всі вікна зверху донизу. І я не вставила, всі побиті. Ой. Незважаючи на зруйновані будинки і збитки, які завдали російські обстріли, жителі Святогірська радо вітають українських військових. Адже вірять, що тепер в їхнє місто прийде довгоочікуване, спокійне, мирне життя. Попри те, що в місті досі чути звуки вибухів, вулиці Святогірська вже прикрашають українські прапори. Впевнені, що така доля чекає всі тимчасово окуповані території.